Мрія. Анатолій Костецький. Якась бджола в траві гуде, кудись якийсь хлопчак іде. Повзе мені на майку жук, а я на сонечку лежу. Лежу і думаю про те, чому так швидко клен росте. Вночі росте, росте і вдень, росте й тоді, як дощ іде. Щомиті вище й вище, мов у казках чи віршах. От взяв би та й мене навчив, йому ж це, мабуть, просто. Рости і вдень, і уночі, щоб стати вище зростом. Бо я ходжу вже 10 днів і про одне лиш мрію, як хоч на голову мені перерости Сергія. Тоді б я так йому сказав, не голосно та чітко: гей ти, щоб Олю не чіпав, вона моя сусідка. А як зачепиш, то гляди, намну одразу ж вуха. Ну й налякався б той Сергій і втік би геть, щодуху. Отак було б. А поки я дивлюсь на нього іздаля, лежу на сонечку й мовчу, рости у клена вперто вчусь.